наша була, я голосував за це рішення. Зараз проголосую 100%. І більше того, ми проголосували, щоб вона була нормально винесена на цій сесії, і тим більше в нашій фракції із 10 п'ятеро тоді голосували. Шостий Андрій, який там буває на то частіше, ніж хто-небудь тут взяти з нами сидить. І була причина тільки така. Але одне хотів би звернути увагу, в тому числі шановних заступників губернатора, які сидять по праву руку від мене. Знаєте, і я просто хочу сказати, оскільки тут ще два слова в адресу деяких депутатів Верховної Ради. Тут є преса. Коли я розумію на 100% губернатора, коли він встав, пішов, і була його така реакція, коли він написав про те, що слідуючі сесії треба провести руку. Розумію по-людськи, розумію все інше. Не розумію деяких депутатів Верховної Ради, які почали там ставити свої пости, блоги на Фейсбуці про те, що депутати сільських, районних, обласних рад повинні приймати таке рішення кожного року. Вважаю, що депутати Верховної Ради теж повинні прийняти хоча б один раз таке рішення. У нас нема в країні рішення офіційного про визнання країни, ну, Росії країною агресором. Більше того, другий депутат Тарас Кремінь теж там пише там, про свою совість перед іншим. Я хочу сказати шановним депутатам, що для мене вони не претендують на роль моральних авторитетів, тому що вважаю, що кнопкодави самі по собі, по суті, не можуть бути такі. Крапка, більше я говорю не. Тепер те, що я говорив щодо заступників. Якщо ми говоримо, що треба визнати, абсолютно згоден з цим, повторюю, підкреслюю, що я цим згоден і буду визнавати, буду піднімати руки скільки треба. Але я поцікавився інше питання. От їдеш сьогодні по місту. У нас в місті висять афіші. Леся пісня гастролі. Я зайшов тоді в інтернет, подивився гастрольне агентство. Воно їх два або три, які працюють сьогодні на три області. Одеса, Миколаївська, Херсон. Ну дивіться, лютий місяць був. Ну і фрукти. Це правда Херсон, але Віра Сотнікова, Андрій Ургант. Далі. Вокзал на Троїх. Леся Железняк, Віктор Логінов, Сергій Сіров. Остров безумної любви, Дмитрий Ісаєв, Єліна Корікова, і може продовжувати далі. Останні цитати, які собі дозволю, але Оскар Кучера, коли, ви знаєте, декілька тижнів тому назад, одну актрису зняли і сказали, що вона не має права приїжджати в Україну, Воробей її прізвище, і за це дуже багато говорили, вона не говорила за інше. Вона ж все-таки трупа інша, яка давала антрепризне виставу. Вона приїхала в Київ, виступаючи в академічному національному театрі одного з головних країн, їх було 5 людей. Я подивився цю запис, коли люди стояли стоячи, аплодували всі 2 години. І Оскар Кучера пише сьогодні всім своїм росіянам, ті, що його засудили за те, що він поїхав в Україну виступати. До речі, їх засуджують. А це відео для тих говносмі, які пишуть, що Кучера послав нахер російських людей. Ілі зуміть за це враження, це я вже говорю. Которые пишут, что народ ушел. Смотрите на зал, смотрите на Украину. Как они любят российских актеров. Я хочу сказать, шановні, управление культуры, это управление культуры областной державной администрации. Мы вам передали право заниматься всей деятельностью. Если мы говорим, что мы знаем Украину агрессию, тогда мне абсолютно не зрозуміло. Я могу таких прикладов сейчас переходить очень много. Я коли я говорив минулого разу, я вважаю, що ми повинні мати все ж таки сказати, що ми підтримуємо це звернення, але хай тоді все-таки Верховна Рада зробить свій вибір отам. А ми на місці теж зробимо вибір. Мені кажуть, ну не відміниш же ті гастролі, не відміниш, але для чого тоді взагалі запрошувати цю гастролі? Дякую за увагу.